З 2 листопада посилили контроль за безквитковим проїздом у громадському транспорті. Про це розповів начальник управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук. Нагадаємо, з 1 жовтня в громадському транспорті Тернополя оплачувати за проїзд готівкою вже не можна. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому. Перший місяць умовно назвали перехідним і обіцяли порушників не штрафувати. Однак тепер контроль посилять. Протягом жовтня місяця контрольні групи КП «Електротрансу» здійснювали перевірки, роз'яснювали, пояснювали людям, підказували, як краще оплатити проїзд, де можна придбати разовий квиток, де можна придбати електронний проїзний, як виготовити соціальну картку тернополянина. Однак місяць закінчився, але випадки безквиткового проїзду десь ще залишається. Від сьогоднішнього дня починають роботу посилені групи контролю за участю контролерів контрольної служби електротрансу, працівників управління транспортних мереж зв'язку, муніципальної інспекції, а також з залученням працівників національної поліції. Будуть проводитися перевірки дотримання маскового режиму під час користування транспортом. Ми знаємо, що в нас обов'язково мають бути всі в масках. І десь теж є поодинокі випадки, що пасажири відмовляються вдівати маски або знімають їх після того, як зайшли в салон. А також безквиткового проїзду. Треба зазначити, що згідно статті 135 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальність за безквитковий проїзд несе пасажир. Стосовно міського транспорту, це в розмірі 20-кратному від вартості проїзду. Власне, тому я закликаю мешканців міста, відвідувачів міста користуватися електронними засобами оплати. Це от картка тернополянина або електронний проїзний квиток, які найзручніші і найдешевші для того, щоб здійснювати оплату і користуватися громадським транспортом міста.